підтримає обов'язкову мобілізацію жінок. Про це було питання теж на прес-конференції. Давайте послухаємо відповідь президента. Ну, а тепер, власне, що ж сказав на сьогоднішній прес-конференції Володимир Зеленський про мобілізацію жінок? Жінок ні, не підпишу. Що стосується 25 років, якщо всі аргументи будуть викладено, на сьогодні бачу, що їм це потрібно, то з цим погоджусь. Отже, далі тему про мобілізацію. Говоримо із Іваном Тимочком. Це голова Ради резервістів командувальних військ Збройних сил України. Пане Іване, вітаємо вас. Вітаю, слава Україні, товариство. Раді вас бачити. Героям слава, і ми вас раді бачити. Вік призовників з 27 до 25 років. Потребою виступає, звичайно, бо це дає можливість збільшити спектр чоловіків здорових. З другої сторони, як правило, 25-річні. Із програмами закінчували навчання, і їм абсолютно легше буде адаптовувати. Але що буде з сімейною лікаркою? Ми чекаємо на офіційний рапорт. Чому відрізняються дані? Було зроблено тестування. Ми спеціально зробили запит, щоб усі ці моменти були у розслідуванні, тому що для нас це дуже важливо. Які звикли, скажімо, бути ще в русі, бо це ще зрозуміло, після інститутів, після також люди, які, скажімо, вже себе зреалізували в цьому житті, або почали перспективи свого майбутнього. Звичайно, що це важливо. Чи це змінить, скажімо, мобілізацію? Та ні, не змінить. В тому порядку, в тому плані, що все-таки все одно це не порівняно невелика кількість людей, скільки там, ну, максимум, напевно, 100 тисяч буде придатних по суті. Я знаю вашу творчість і дуже вас поважаю. Я приніс флешку зі своїм трейлером, тізером. Хочу вам показати. Ви знімайте про війну. У мене документальна робота. Подивіться за можливості. Скажете свою штабу генерал-лейтенант Вільгельм Грьонер. Але Грьонер завжди залишався в тіні, а про Айгорна було добре відомо. Терористи витратили кілька тижнів на підготовку замаху. Шляхом спостережень вони з'ясували, що Айгорн мешкає на Липках, у садибі Уварових за адресою вулиця Катерининська, 16. У наші часи вулиця має назву Липська, а в будинку розташований Український інститут національної пам'яті. Боролися з надмірною до себе увагою в себе на батьківщині. Чотирьохдневні музичні тижневики, кілька місяців поспіль згадували їх на обкладинках майже в кожному випуску. Сприймаючи панк-лірику буквально, щоденні газети регулярно проголошують цей рух кінцем західної цивілізації. Ми розуміємо, ви хочете розповсюджувати музику, але чи усвідомлюєте ви, що через вашу поведінку це може стати комерційним провалом? Оскільки вони скрізь заборонені, хлопці виступають. Тому, якщо це проголосовано, це максимально м'які норми, що стосуються служби тільки в форматі тилових міст. Право на відстрочку залишає в Верховній Раді, без народних депутатів неможлива робота законодавчого органу. Я проти мобілізації жінок, якщо йде конкретна мова про це. Я за встановлення конкретних прав військовослужбовцям звільнятися і повертатися додому. От, власне, моя позиція, її я відстоюю в Верховній Раді, її я відстоюю робочою групою і буду далі це робити. Треба забирати цю можливість відстрочки для і фактично звільнення від мобілізації колишніх народних депутатів. З діючими народними депутатами зрозуміло, країні потрібен парламент, просто хоча б з однієї причини, що всі країни, які нас підтримують, це парламент. Це спільна справа. Діти не можуть бути чиїсь, вони наші. 29 жовтня. 14-річний Денис з 7-ї ранку власноруч робить собі укладку. Сьогодні хлопець має виглядати на всі 100, бо в його випускному, 9-му класі, фотосесія. З вечора сам вигладив собі штани. Утім, так збиратися до школи для Дениса було нормою. Перебування у війську для мобілізованих.
Враховуючи той момент, що пан Гончаренко, наскільки я знаю, є лейтенантом медичної служби, і в силу того, напевне, що постійно є депутатом обов'язок як офіцер, ну, така ситуація, така правда життя. Бачите, маємо класичний приклад відтермінування. Але якщо відкинути іронію, насправді тут важливо в законі не позбавити. Привіт. Сьогодні у нас складна, але... Ширилися чутки, що німці на знак помсти обстріляють місто з важкої артилерії. Гетьманський уряд поквапився максимально відмежуватися від терористів. Кропацький звернувся з грамотою до українського народу і надіслав німецькому імператору Вільгельму II телеграму, який висловлював почуття глибокого обурення. Мобілізації. Ну, суб'єктивне моє бачення. Військовий облік має бути всім. Воно як найяскравіше тут буде проявлене. Пане Іване, щодо мобілізації граничного терміна, вибачте, що перебуваю. Да, другий раз він там скинув. А тоді по мені невдобно, що кажу, Дінь, як тобі невдобно. Значить, пожалуйста, йди в сторону, перезвони до мене, скажи, що все в порядку. Щоб я спокійний був. Він сюди так і робив. Але цього разу було все не так. Моє серце відчувало, що стало непоправиме. Налякані батьки чекати не стали, кинулися на пошуки сина. Я бігла кожну, де переулок, кожну ту я кричала: «Синок, синок». Від розпачу та поганого життя батьки навіть зупинили патрульну машину і попросили допомоги у поліцейських. Я їм надав фотографію сина, надав номер телефона свій. Вони сказали, нам не поступало, але ви проїдьтеся по больницям. Але через це реалістичні цифри, і вони практичні, вони мають право на життя. Я думаю, що аналіз був проведений, але є одне але. На їхнє місце за це потрібно буде призвати, підготовити, навчити людей. І це не просто закрите питання один до одного. Вважала більшість з нас. Ми не розуміли, які загрози несе влажливість до знаків і символів імперії. Ба більше, ми пишалися тим, що так глибоко знаємо імперську культуру. Можливо, найстрашнішою метафорою наших помилок стала історія з Ірпенем. Про російські політичні сили, комуністи, соціалісти, регіонали.